Увага методистів навчально-методичного центру акцентується на особистості педагога, переорієнтації з масового характеру методичної роботи на задоволення його потреб з урахуванням мотиваційної сфери. Вивчення особистості педагога, його готовності до дії, ставлення до методичної роботи спрямоване на удосконалення власної професійної компетенції. Особливо цінним у системі професійної освіти є активні творчі методи навчання, використання інформаційно-пояснювальних методів, семінарських, практичних занять, ділових ігор. Діяльність методистів спрямовується на подальший професійний розвиток педагога, підвищення його кваліфікації. Водночас методичний працівник виконує роль наукового консультанта, радника керівника закладу профтехосвіти, який збирає відповідну інформацію, систематизує і аналізує досягнення психолого-педагогічної науки та практичного досвіду. Важливим є соціально-педагогічні вимоги до професійної компетентності методиста, глибока ерудиція, уміння підтримати ініціативу, заохочувати, поєднувати вимоги з довірою, повагою, враховувати індивідуальні особливості, стиль роботи,